Ні, там є сапери, вони будуть зараз їхати. Ми ті, хто вже, ну, вже постійно. Слава Україні, родині! Понятно. Слава Богу. Уже в Херсоні. Спасибо. Це вже хорошо, що в Херсоні. Правильно, освобождать дальше. Їсти, покормить, все, давайте це. Спасибо вам за все. Поехали. Братуха, батюшка посвятился. Спасибо. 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 Дякую за все. Берегай Бог вас.